Сьогодні Кременчук накрило димом. У чому причина, з'ясовували у міськвиконкомі на нараді, яку скликав перший заступник міського голови Віктор Калашник. Із самого ранку кременчужани потерпають від задимленості повітря. Сьогодні утром одразу стало, що так чувствувати нехорошо. Особливо тих, у кого астма. Мені жалко тих людей. Ну, а що зробиш? Плюс ще зараз 30 чим-то градусів було, да, з утра. Що таке? Тяжело. Я й так ось нос розвалив, звісно, раді чого. Дихати дуже важко, вишу. Прямо аж задихаюся. Аби стабілізувати ситуацію та визначити причини, звідки в повітрі узялися продукти горіння, у виконкомі була скликана надзвичайна нарада. Задимленість спостерігається на даний момент не тільки в нашому місці, але по всій території, ну не по всій території, а з тих міст, які були можливо зв'язатися в телефонному режимі. Це Лубни, Світловодськ, Комсомольськ, Глобини, Майбородовка, Липове, Суми. Причини – значні осередки пожеж у Глобинському районі. В навколишніх селах горить 15 гектарів торф'яників та 70 гектарів очерету. Це й спричинило смог по усій Полтавщині. Можливо, що продукти горіння у кременчуцьке повітря доніс і вітер з-під Києва, де нині розгорнулися лісові пожежі. Город Кременчуг, Кременчуцький район, навіть інформація зверху, з вертольота, нігде нічого сьогодні не горіло і не горить. Це 100% інформація. Фахівці СЕС зазначають, сьогодні в повітрі виявлено перевищення формальдегіду. Трохи зросла і кількість викликів по лінії швидкої допомоги. Тож медики радять утриматися від довготривалих прогулянок і не відкривати вікна в приміщеннях. Зараз сложились такі температурні і влажності умови, тобто кількість формальдегіду в повітрі напряму залежить от температури. Тобто, чим вище температура воздуха, тим вище кількість формальдегіда. І чим ніже влажність, теж кількість формальдегіда увеличується. У кого встановлений кондиціонер, фахівці радять користуватися ним. В вигідному положенні знаходяться ті оселі, ті люди, у яких є кондиціонери. Тобто, провітрювати приміщення з кондиціонером краще за все з 12-ї ночі до 3-ї ранку. Все інше, весь інший час приміщення повинно бути закрите і кондиціонер повинен бути встановлений на температуру 25 градусів. У зв'язку з таким підвищенням температури в класах теж температура вище норми і важко сидіти. Обмежити проведення уроків фізкультури, бо там активне навантаження фізичне, значить дихати більше, обмежити. В дитячих садочках обмежити перебування дітей на повітрі. В залежності від ситуації, сьогодні і завтра, як це буде. Якщо буде десь погіршення в якомусь районі, тому що задимленість вона різна, може бути на Молодіжному, в центрі міста, на правобережжі. Тому якщо заклад попадає в зону якоїсь особливої задимленості, то треба буде тоді приймати рішення вже в другому оперативному порядку. Мобілізувати ресурси комунальних служб та частіше поливати вулиці, доручив комунальникам Віктор Калашник.